Смотря что за вкусами. Сатанинские пляски вокруг этого гроба с Навальным. Но это аморально низко. Но что делать? Наш Крымский мост им не жалко. Мы же тогда с Соединенными Штатами не воевали. Только мірялись возможностями. Поки ємельські кусити перегризали кабелі, по яких Фейсбук з'єднується із Інстаграмом. А російські воєнкори у телеграм-каналах тужили за патрульним корабликом Сергієм Котовим. Тому що потери, звісно, чувствительні, і корабль стоїть недешево. Кремль паралельно через пропагандистські смітники та роти запустив нову, досить потужну кампанію із залякування України та Заходу. А усе через злиті розмови німецьких військових, які обговорювали кількість таурусів і скільки дірок вони можуть зробити у Кримському мосту. Німецьких воєнних, які планують взорвати Кримський мост і нанести удар з помощью Таурус. Для початку випустили із телеграмного і алкогольного полону Дмитрія Медведєва із промовою, що Україна – це, безумовно, Росія, який зі сцени озвучив єдино реальні плани Путіна у цій війні. Сказав, що Україна – це не Росія. Вот эта концепция должна исчезнуть навсегда. Україна – это, безусловно, Росія. Бажану реальність відображали на карті, де Вінниця та Чернівці в складі Румунії. Захід України відданий Польщі, а Закарпаття – у полоні Віктора Орбана. Вологі мрії Дмитрія Анатолійовича про поділ України, яку, нагадаю, за першочерговим планом мали захопити протягом 3 днів, переплеталися із традиційним залякуванням ядерною дубіною. Ну, не можу. Дело в том, что главная угроза сейчас является угрозой ядерного конфликта, как это банально не прозвучит. И эта угроза 100 крат круче, как я уже сказал в своем выступлении, чем в 62-м году во время Карибского кризиса. Но давайте признаемся по-честному, мы же тогда с Соединенными Штатами не воевали, только мерились возможностями. Не более того. А сейчас они воюют с нами. Посмотрите, що происходит. Більш як годинний монолог швидше нагадував стендапи сатириків радянської школи і імпортозаміщення Михайла Задорнова, який уже як 7 років, як відомо, важчий за повітря. І що примітно, усі свої погрози Заходу, американцям, британцям він зачитував із айпаду. Його стратегічні границі на практиці простирались намного шире, чем контури даже самых отдаленных провинций. Але ці деталі для вати, яка прибігла у коментарі, абсолютно непомітні. Без России Украина деградировала за эти годы. Западом она не стала, менталитет другой, славянский. Спасать нам надо Украину. Речь настоящая, русская, не подкопаешься. Зрозуміло, що окрім найбільшого патріота РФ не могла не висмаркатися і ще одна алкозалежна Манька Захарова. Вона своїм гострим дипломатичним язичком пояснила, що, цитую, денацифікація в Германії не завершена. А за непросту місію визначення конкретних цілей взявся Дмитрий Кисельов, пообіцявши знищити 4 переправи у Німеччині. При всій продвинутості собеседників у них в головах не вспливають картинки лучших мостов в Германії. В этой довольно тесной стране, конечно, нет таких длинных, как Крымский, но все же тоже есть на что посмотреть через ракетный прицел. Вот, например, автомобильно-железнодорожный мост Фемерзунд в Балтийском море. Длина чуть менее километра, но пропускает под собой и океанские лайнеры высотой до 23 метров. Чем не ответная цель для нашего гиперзвукового циркона? Но если уж немцы хотят рушить наш Крымский мост по всей длине, а не просто делать в нем дырки, о чем тоже шла речь, то придется обратить внимание и на другие мосты в Германии, чтобы добрать ответный ущерб по погонным метрам. Якось навіть не оригінальненько описувати німецькі мости як законні цілі для ураження поетапно за їхньою протяжністю. Магдебургський водний мост. Длина основного прольота около кілометра, ширина русла – 34 метра, глибина – 4,5. Водний путь з'єднює внутрішній річний порт Берліна з портами на Рейні. Почав возводитися ще до Второї мірової, достроєн в 21 веці. Жалко буде, але що робити? Наш Кримський мост їм не жалко. А на фоні знищення Котова усе це виглядало, наче ти отримав удар від сусіда під дих, лежиш на сходовій клітці і погрожуєш цілій вулиці через дорогу розправитися наступного дня. Жалко буде, но що робити? Наш Кримський мост їм не жалко.
Ну, Кримський міст не ваш, а прокладений Росією після незаконної анексії української території і прокладений в акваторії українського Чорного моря. Тому це не законна конструкція. А німецькі переправи побудовані на території Німеччини через німецькі річки. Різниця відчувається? При всій продвинутості собеседників у них в головах не вспливають картинки лучших мостів в Германії. А сценарії погроз колективному заходу, схоже, беруться і з однієї методички. Та й п'ють всі з однієї пляшки. Про особливості російського менталітету згадувала і Моль. Передвиборне турне Путіна настільки насичене, що місця для фантазії, як і пропагандистів, не залишилося. Вже вдруге за три місяці пояснював Плебсу, що головне не те, що ми їмо, а те, яка концентрація етилового спирту на етикетці. Владимир Владимирович, любопытно було спросити у вас, ви предпочитаєте більше всього огурці чи помідори? Смотри, что закусано. Что вы больше любите, селедку под шубой или оливье? Смотря, что закусывает. Цього разу опускався до народця в Ставропольському краї. Охочих наживо побачити воєнного злочинця зібралося чимало. Але усе електоральне стадо загнали за огорожу. Схожі й були ті, які встигли перед приїздом його святості Плєші пройти тести на різноманітні зарази. Бо згодом одній підставній ФСОшниці дозволили навіть доторкнутися, поцілувати тіло. Здравствуйте! Спасибо вам большое! Вам спасибо! Капець, я рада, що на нам подошел. Спасибо. Здоровья вам, девушки, я вас люблю очень. Берегите себя за плечо. Владимир Владимирович. Привет. Про те, що ставропольчан відбирали місяцями, сумнівів не викликає. Ось світлина пересічного мешканця Сонячна Дольська. Настільки пересічного, що він виявився співробітником загону спецпризначення «Гром». І водночас чемпіоном Європи із карате, зрозуміло, колишнім, а не чинним. Зважаючи на кількість підставлених, сподіватися на те, що хоча би хтось із присутніх зможе натерти в парнику бодай пів помідора новічком – марно. Але навіть такі дії зміг би передбачити великий воєнний стратег Владимир Владимирович. В одному з воронських ліцеїв потрошителя із Пітерської подворотні ще за життя у холодильнику віднесли до когорти кращих російських стратегів. Навіть утилізатор життів століття попереднього, тобто Сталін, посунувся на задній фон. А успішна стратегія Путіна полягає у наступному – триденну спецоперацію проводити третій рік поспіль. Вимагаючи зменшити кордони НАТО, додати до складу Північно-Атлантичного альянсу дві позаблокові країни. І в рамках демілітаризації до зубів озброїти сусідню небратню країну. Владимир Владимирович, ви великий дипломат. Не лише дипломат, але й маніпулятор, який намагався прибити інфополе. І на завершення, власне, повертаючись до прощання із Олексієм Навальним. Похорони, нагадаю, відбулися ще 1 березня. От просто не встиг цей твіт вивести минулого випуску. Так от, якщо хтось не здогадувався, то на просторах мережі X досі існує акаунт «Сталін ГУЛАГ», начебто опозиційний до путінського режиму. І ось що він надрукував. Сохранил это и другое сегодняшнее видео. Буду смотреть их каждый раз, когда очередная сволочь начнет рассказывать, что народ у нас генетические рабы, которые всегда поддерживают власть и поэтому заслуживают всех санкций. Ось вони віднайшлися ті 2-3 тисячі хороших русських, які не хочуть гратися у колективну відповідальність. А і як це ви на раби? Виборче право присутні? Ні. Уже чвертьстоліття. А основним показником поневоленої людини, окрім позбавлення будь-яких прав, є перебування у повній власності свого властеліна. І, до речі, ми не раби. В Костромі запретили пікет в день відміни кріпосного права. Тобто на Росії навіть Юрів день відмінили, коли селяни мали право на перехід від одного поміщика до іншого. Тому так, раби. І рішення першої леді Олени Зеленської відмовитися від запрошення Білого Дому сісти поруч із Юлією Навальною, це нагадаю версія The Washington Post, абсолютно правильне. Узагалі ця історія нагадала спроби Папи Римського прирівняти жертву агресії із нацією, яка породила цю агресію, але при цьому стала заручником режиму. А щодо ймовірного вбивства Навального, то справа його вже на Росії перерозслідувана і закрита. І це не західна спецоперація, на яку натякали Захарова і Сіменян. Теорії змови розвіяв голова зовнішньої розвідки Нарышкін. Ну, я не думаю, що це якийсь спеціальний замисел. Ну, к сожалению, люди мають особливість рано чи пізно життя закінчується, умирають. Ну, скончався Навальний своєю смертю, да? Что даже признано украинскими спецслужбами, что да, странно. Да, то есть их кто просил да. комментировать. И, конечно, очень отвратительно, что на Западе устраивают такие сатанинские
пляски вокруг этого гроба с Навальным, но это аморально, низко, безнравственно. Ну, что еще сказать? Ну, ожидаемо. Ожидаемо. И эти люди учили нас. Якось в логіку загальної пропаганди не вкладається. До цього, нагадаю, Володін звинуватив у смерті Навального Брюссель, а секретар Ради безпеки Патрушев – Вашингтон. Якась несостиковочка. Ну, ожидаємо. Ожидаємо. І на сам кінець просто нереальна атмосфера з московського тижня моди. Ну, бо до інших тижнів моди без нейтрального прапору не допускають. Вам не здалося, це саме Лариса Долін демонструє, що триколор можна загортати не лише похоронні вінки. І продукт такий, як курка, не дарма дорого коштує на Росії, бо він ще й ходить. Це був Юра Гаврищак, Вісті, і закликаємо вас не забувати донейтити на Сили оборони України, бо без них ось це от відео взагалі б не було можливим.